Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Військові прокурори затримали чоловіка, який запропонував курсанту військової академії вкрасти і продати бойову зброю зі складу ракетно-артилерійського озброєння військової частини в селищі міського типу Чорноморському, повідомили в прес-службі військової прокуратури Південного регіону України. Зловмисника затримали, коли відбувалася передача зброї автомата Калашникова і магазини до нього, двох ручних гранат і патронів калібру 9,5 і 45 мм. При цьому сам курсант одразу ж звернувся до правоохоронців, тому передача відбувалася під їх контролем. За зброю громадянин планував заплатити 13 тисяч гривень і 1200 доларів США. Також було з'ясовано, що зі складу пропало ще й 164 пістолети 9-го калібру. Два таких пістолети зловмисник показував курсанту в ході спілкування. Встановлено факт підбурювання шляхом підкупу військовослужбовця одного з військових навчальних закладів, який дислокується в місті Одеси, до придбання, до викрадення ним зброї і боєприпасів. Підбурювання здійснювала цивільна особа, і під час здійснення проведення комплексу негласних слідчих дій останнього було при здійсненні закупівлі було затримано. Було придбано один автомат і декілька боєприпасів. Наразі ця особа затримана в порядку статті 208, стосовно неї обраний запобіжний захід у виді тримання під вартою. Так як цивільна особа не може бути суб'єктом, він може нести відповідальність виключно як підбурювач до вчинення даного злочину. Тому йому інкриміновано статтю, частину 4 статті 27 і частину 3 статті 410 Кримінального кодексу України як підбурювач до викрадення військового майна. В Одеській області засуджено дезертира. Про це повідомляє військова прокуратура Південного регіону України. Біляївський районний суд виніс вирок військовослужбовцю, який проходив службу за мобілізацію до позбавлення волі на 4 роки і місяць. Призначення саме такого покарання обумовлено перш за все, що даний військовослужбовець вже ще в 2015 році засуджувався за аналогічний злочин. Тоді йому було призначено покарання у виді 4 роки позбавлення волі. При цьому судом було застосовано статтю 75 Кримінального кодексу України, а саме призначено покарання у виді позбавлення волі з випробуванням, встановивши іспитовий строк 2 роки. Суд врахував, що військовослужбовцю не подіяло на нього виховний вплив, і він продовжив вчинив аналогічний злочин, в зв'язку з чим призначив під час перебування на іспитовому термін, призначив йому реальну міру покарання у виді позбавлення волі на 4 роки і 1 місяць. Імені та віку засудженого прокурор не називає, адже вирок ще не набув законної сили. Екс-інспектора Ізмаїльського СІЗО засуджено до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна за незаконний перевіз наркотиків до пенітенціарної установи. Було встановлено, що в липні 2015 року інспектор, використовуючи своє службове становище, незаконно перевіз на територію СІЗО два згортки з метадоном, канабісом і прекурсором для продажу одному з ув'язнених. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювали слідчі прокуратури Одеської області. Як повідомляють у прес-службі прокуратури Одеської області, чоловіка визнано винним відповідно до частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Збут чи передача наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у місця позбавлення волі. Та частини 2 статті 311 Незаконний збут прекурсорів. Одеські правоохоронці затримали розбійника-рецидивіста. Щойно вийшовши з місця позбавлення волі, він скоїв напад на фінансову установу та три автозаправки. Якось увечері, маючи при собі завчасно підготовлений пістолет, він вільно зайшов до приміщення однієї з фінансових установ, розташованих в Одесі. Зловмисник приставив пістолет до лівого боку працівниці закладу, наказав їй відійти від її робочого місця та лягти на підлогу. Після того, як жінка виконала його вимогу, нападник дістав з верхньої шухляди столу ключі і відкрив металевий сейф, звідки забрав гроші. На своїй машині, яку я орендував, вирішив роздобути гроші незаконним способом. Заволодів деньгами приблизно в сумі около 7 тисяч гривень. Гроші потратив на свої нужди,
Содіяно ми розкаялися. Поліцейські довели причетність зловмисника до вчинення щонайменше трьох озброєних розбійних нападів на касірів автозаправок на дорогах Одеської області та фінансову установу в місті Одеса. В усіх своїх нападах зловмисник використовував пістолет пневматичної дії. Проте жертви сприймали його як бойовий. У його автомобілі було виявлено та вилучено більше 300 набоїв калібру 5,45 та 20 набоїв калібру 7,62. Встановлено, що всі патрони виготовлені промисловим способом та придатні до стрільби. Розслідування за даними фактами триває. Одещина підхопила естафету реформування системи охорони здоров'я. Відтепер взаємодія пацієнта та лікаря, а також лікаря із органами влади, відбуватиметься за допомогою електронної системи. Що це означає для пересічної людини та наскільки електронізація зручна, розбирався Валентин Блях. Електронізація системи охорони здоров'я має дозволити прозоріше взаємодіяти як лікарю із пацієнтом, так і медичному закладу з органами влади. Реформування розпочалося з первинної ланки. Сімейні лікарі, терапевти та педіатри будуть наглядати за пацієнтами не за допомогою реєстраційних карток, а через електронну систему. Як це буде відбуватися? Керівник медичного закладу первинної ланки ПМСД реєструє в e-health свій заклад. Після цього він також реєструє або уповноважена особа, на яку покладено дані обов'язки, реєструє лікарів. Після того, як лікарі первинної ланки цього закладу зареєстровані, вони мають право підписувати декларацію з пацієнтом. Відтепер гроші за лікування пацієнта буде отримувати не лікар за пропискою, а той спеціаліст, який надає пацієнту допомогу за фактом. Наприклад, якщо людина прописана в Одесі, а мешкає у Києві, то її лікар за пропискою гроші за неї отримувати не буде. Якщо я як пацієнт прописана в Одесі, але я живу в Києві, то мої державні гроші, за які держава за мене платить за гарантований пакет медичних послуг, іде зі мною, поїхала зі мною в Київ, і я там з лікарем, який вже зареєстрований в центральному компоненті, підписую декларацію. І мій лікар, якого я обрала добровільно і самостійно там в Києві, отримує фінансування за мене. Реєстрація пацієнта може відбуватися як за допомогою повідомлення на мобільний телефон, так і без використання мобільного зв'язку, аби у найвіддаленіших населених пунктах була можливість лікуватися за новою схемою. Онлайн-верифікація. Я як пацієнт прийшла в заклад, при внесенні інформації в декларацію вноситься мій мобільний телефон. Одразу на мій мобільний телефон приходить смс, яке я зачитую і яке вноситься в необхідне поле в системі, як підтвердження того, що я дійсно, я є Світлана Котляревська з цим мобільним телефоном. А верифікація тип бабуся виглядає так, що якщо бабуся не має телефона, вона може принести просто свій паспорт, свої документи. І верифікація виглядає шляхом додавання скан-копії фотографій або фотографій документів до декларації. Електронний зв'язок між лікарями та пацієнтами – це лише перший крок реформування медичної системи. До 2020 року планується запровадити наступний етап. Будуть підтягуватися відповідні, це вже на 2019-2020 рік, зелений список гарантованих медичних послуг, під це будуть підтягуватися програма «Доступні ліки», електронний рецепт та інше. Тобто ці речі, які дозволять виключити якісь паперові носії щодо формування якихось там договорів, реєстрів, декларацій, автоматизувати цю систему. Думки людей з приводу електронізації медицини різняться. Одні вірять, що це буде зручно, інші побоюються змін. А что, что-то было плохо, я забегаю наперед, что когда мы регистрировались, когда было обыкновенно все просто, когда мы зарплату получали по ведомостям, я думаю, от этого ничего не изменилось. Было все просто, было все понятно. А сейчас для меня, я вам честно скажу, лично для меня это довольно сложный момент жизненный. У них и так уже есть база в электронном варианте, то есть и мы там, я там есть, например, но при этом еще сопровождается все бумажным вариантом. Тем более, в любой момент можно зайти, открыть свою карточку и посмотреть все анализы необходимые, все, как говорится, я считаю, это нужно. Валентин Блях, Олена Логінова, Андрій Волков, «Факти».
Реформування медичної галузі передбачає відповідальну роль сімейних лікарів в діагностиці, лікуванні та консультуванні пацієнтів. Сімейні лікарі тому й називаються сімейними, що їм належить контролювати лікування всієї сім'ї – і малих, і літніх, і вагітних, а також ВІЛ-інфікованих членів родини. Людей з ВІЛ-інфекцією часто цураються, а то й взагалі їм відмовляють в наданні медичних послуг. Тому за кожним пацієнтом має бути сімейний лікар, який знає всі особливості хвороби, історію і буде слідкувати за станом пацієнта. Та постійно. В Одесі було представлено спеціальний проєкт для сімейних лікарів та педіатрів міста та області, спрямований як на навчання лікарів в ранньому виявленню імунодефіциту, так і на забезпечення толерантного ставлення медиків до ВІЛ-позитивних пацієнтів. Педіатрів та сімейних лікарів навчають ранній діагностиці ВІЛ у дітей та лікуванню хвороб, які супроводжують цю інфекцію. Крім того, фахівці роз'яснюють тонкіші спілкування з пацієнтами, особливо це стосується рідних дитини. Ми виконуємо проєкт за кошти ЮНІСЕФ щодо впровадження інтегрованого підходу до ведення хвороб дитячого віку в контексті ВІЛ-інфекції. І тепер ми проводимо наш останній тренінг в Одесі після шести тренінгів по всій Україні для лікарів, для сімейних лікарів та лікарів-педіатрів. Ми приїхали їх навчити, на які питання вони мають звертати більшу увагу під час роботи з ВІЛ-позитивними дітьми. Вони будуть стикатися не тільки з дітьми, але й будуть стикатися з їх родичами, з їх батьками, з їх там бабусями. Лікарі повинні знати, як їм донести інформацію про те, що вони повинні робити, як лікувати дітей, щоб вони взагалі знали, що робити з цими людьми, коли вони в них з'являться. А вони з'являться все одно, тому що в Одесі досить велика кількість ВІЛ-інфікованих. Вона одна з п'яти областей в Україні, котра має велику епідемію ВІЛ-інфекції. Любов Мемей теж приїхала до Одеси отримати нові знання на тренінгу для сімейних лікарів та педіатрів. На її дільниці у місті Подільську 8 дітей народжені від ВІЛ-інфікованих і одній дитині інфекція передалася. Це самі звичайні люди, які в процесі постановки на облік, як вагітні, взнавали про свій статус. Це були сім'ї, в яких мати була не ВІЛ-інфікована, батько не ВІЛ-інфікований. Дитину в трьохрічному віці по якихось причинах обстежили і виставили діагноз ВІЛ-інфекція. Це абсолютно різні категорії населення. Як розповідають лікарі районних центрів, значно покращити сімейним лікарям раннє виявлення ВІЛ-інфекції у пацієнтів допомогли б обстеження швидкими тестами. Немає достатнього фінансування навіть для забезпечення центрів тестами на ВІЧ, швидкими тестами. Це було б досить багато і дуже багато би проблем би вирішили. Якщо буде 100% фінансування центрів і всіх медичних установ, це буде краще. На теперішній рівень хотілося б, щоб держава все ж таки забезпечувала такими тестами і нам би було набагато легше працювати. Практика переходу медичного обслуговування терапевтами та педіатрами на сімейну форму знаходиться лише на початку. І подібні тренінги потрібні будуть ще неодноразово. Олена Попель, Владислава Шаповалова, «Факти». В Одесі відновлено роботу тролейбусних маршрутів номер 2 і номер 5, повідомляють у прес-службі КП «Одесміський електротранс». Другий маршрут зв'язує центр міста з парком Шевченка, а п'ятий – з Аркадією. Відновлення руху стало можливим після завершення ремонтних робіт на вулиці Пастера. Продовжуємо випуск. У першу неділю листопада в Україні відзначається День соціального працівника. В Одеській області налічується понад 2 тисячі представників цієї сфери. На честь професійного свята найкращих з них в Одесі нагородили пам'ятними відзнаками та грамотами і влаштували для них концерт. Робота соціального працівника важка, але цікава, кажуть самі представники цієї професії. Вони супроводжують громадян від дня їх народження і до самої смерті. Вони назначають виплати при народженні дитини та в разі необхідності допомогу на поховання. Зазначають, найкраще і водночас найважче в їхній професії – це спілкування з людьми. Люди приходять різні. Люди приходять старенькі, люди приходять молодіж, теж зараз така вспильчива. Ну, от спілкування з людьми – це найтяжче, що є в нашій професії. Тому ну, люди, які займаються нашою професією, повинні бути, ну, скажімо, десь толерантні, десь терпіливі, десь добродушні. Ну, складна професія.
На честь професійного свята соціальних працівників привітало керівництво області. Чиновники високо цінують роботу тих, хто майже щоденно має справу з людськими проблемами та допомагає їх вирішити. Соціальні працівники – це ті люди, які в першу чергу взаємодіють з і самими складними, і самими тяжкими категоріями населення, і ті люди, які одними з перших вислушують якусь боль, вислушують проблеми, максимально пытаются решить, это те люди, которые, ну, можно так без лишнего пафоса сказать, что на передовой такого взаимодействия с обществом. За останній рік рівень соціального захисту в Одеській області з одного з останніх місць в Україні піднявся до середини рейтингу. Володимир Сухов, Анастасія Доманська, «Факти». Національному одеському філармонійному оркестру 80 років, хоча насправді оркестр значно старший. У 1894 році було створено Одеський міський оркестр, перший міський оркестр в Російській імперії. У період нової економічної політики оркестр підпорядковувався Одеському філармонійному товариству, яке заснували в 1925 році. Свій відлік оркестр нині бере з 1937 року, коли він почав входити до Одеської державної обласної філармонії. Та вже з 1993 року оркестр юридично відокремився від Одеської обласної філармонії та став називатися Одеський державний філармонійний оркестр, а з 2002 року – Національний Одеський філармонійний оркестр. Уже понад 25 років колектив очолює американсько-український диригент Хобарт Ерл. Свій ювілей оркестр відзначить святковим концертом. Мы сейчас отмечаем с удовольствием 80 лет оркестр, и вот первая симфония Скрябин – это как раз к точку, потому что эта симфония имеет ода к искусству со слова самому Скрябин, который в шестой час, окончательный час, поют и две солисты, и хор. То есть прославляем искусство. Це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго!